Гіркушка – це один із невизнаних, але тим не менше хороших грибів. Входить цей гриб до роду молочників або груздів і, власне, теж має їдке молочко під ребрами, як і своїх родичів, але вже не таке гірке та противне, як в інших груздів. Із плюсів цього гриба росте восени великими рядами, полянами і колоніями, і аж до морозів. Відварюється і смажиться до картоплі, непоганий у квашенні, а з мінусів дуже ламкий, наприклад, збираючи його потрібно окремий кошик, як і для сироїжки. Але тільки трохи ошпарить гіркушку кип'ятком, і він зразу робиться м'яким, але ламкість пропадає. З'являється еластичність і виходить надлишок молочка. В моїх соснових лісах росте його багато, але бере його не кожен. Коли білих грибів і маслят багато, цей гриб минають. Та поки топових грибів немає, то гіркушка відкривається в своїх правах, і сковорідка смажених грибів на вечерю забезпечена. Росте в низинах та на мохах, та коли вологи багато, то ліс наповнений гіркушкою де тільки можна. Тепер його опис. Градація кольорів від блідорожевого до світлокоричневого, на ребрах обов'язково виділяється молочко, при зламі ніжки аналогічно. Є двійники в нього – молочник амфорний та грузь-молочник сухий. Перший смердить, а другий сухий і несмачний. Гіркушка – це гриб четвертої категорії, але улюблений гриб мого тата.